Соколюк пішов на війну в 14-му році. У складі 43-го мотопіхотного батальйону служив у Золотому та під Горлівкою. Після повернення почав займатися танцями. Вже вп'яте бере участь у різдвяному балі ветеранів АТО і волонтерів. Каже, танці – це як спорт, тільки краще. Вони ніби відкривають нове дихання і покращують психологічний стан. Багато також тут учасників АТО та волонтерів. На культурні різні заходи ходимо також туди вже разом. Такі заходи об'єднуються, да, я би так би сказав. Волонтерка Марина Медведенко цікавилася танцями з дитинства. Розповідає, на різдвяний бал 2 роки тому її запросили друзі. Відтоді це найголовніше хобі. За весь цей час, який я танцюю, от чесно, я навіть не уявляю себе більше без танців. І хожу із задоволенням на всі репетиції. І на балах, звісно, трошки хвилюємося, але ну, це наші досягнення, які ми хочемо показати нашим друзям, глядачам. Бал військових і волонтерів «Мужність та грація» у Дніпрі провели вже 7-ме. Підготовка зазвичай триває близько 3 місяців. Репетирують кілька разів на тиждень. У нас є такі пари, які готуються цілий рік. Тобто для них танець – це вже стиль життя, і вони постійно ходять на репетиції. Буває дуже складно, буває швидко знаходиш контакти, ребята відкриваються, тобто починають танцювати. На самом деле, когда приходят становиться в пару, да, то есть это уже как бы путь к доверию, да, то есть, ну, как бы даже надо доверять партнеру, взаимодействовать с ним, взаимодействовать с коллективом, ну и так далее. То есть это классно. На святковому вечорі серед інших виступив і військовий оркестр. Гостей розважали і дитячі колективи. І вперше заспівав колядки унікальний хор волонтерів Дніпропетровщини. Георгій Марков, Олександр Наумов, новини 9-го каналу.